військовослужбовець поранений. Такі наслідки нічної атаки бойовиків на підрозділи сил АТО неподалік Березового. Також терористи обстріляли українських військових біля Нікишиного та Чорнухіного на Донеччині. Наші відповідали вогнем. Ситуація на Луганщині складна. Там діють диверсійні групи бойовиків, але обстрілів вночі не було. А напередодні в Донецькій області терористи атакували українських військових поблизу Рідкодуба, Мілуса, кургану Гостра Могила та Павлополя. Обстрілювали старий термінал Донецького аеропорту та саме місто. На Луганщині гатили по 31-му блокпосту, розташованому на трасі Бахмутка. Сили АТО у відповідь знищили вогневу точку противника, розташовану неподалік населеного пункту Фрунзе. Вночі неодноразово стріляли в наші позиції. Під мінометні обстріли потрапили блокпости, опорні та спостережні пункти, розташовані в районі населеного пункту Нікішина. Зі стрілецької зброї обстріляли український підрозділ в районі Чорнухіна. Близько опівночі бойовики з ПТУРа обстріляли наш підрозділ, що розташований в районі населеного пункту Березове, що у Донецькій області. Наслідком обстрілу стало поранення одного військовослужбовця. Його доправили до лікарні.